с тобой. Нет, пожалуйста. Нет, ты не помогай. Thank you.
І сьогодні я хочу подякувати і вручити таку владу голову президенту Федерації Дейбордного Бога Секретару Юрія. Ваші оплески! Спасибо.
Yeah!
Теренте Владимир, Сафроні Алекс. Ти
Нижний Ганус, Молдова. 10-те місце, Київ. Матаян Коліфу, Прогрешайка, Таранка, Владимир, Красний Уран, Сапроні, Олександр. Тяжко граєш, Молдова. Красний Уран. Надаємо номер 3, приглашаємо. Тарасько Владимир, Красний Уран. Сапроні Алекс Сінєв.
Thank you.